Всім привіт! Ну, в общем, хочу зняти це відео про конструкцію і перші проблеми мого брелка Гном під патрон Флобера. От є в нього столи, я їх вже зняв. В общем, ці проблеми почалися після останнього відео з отстрілом цього брелка. У мене є на каналі, можете там побачити. В чому заключалася проблема? Проблема заключалася в тому, що лівий ствол, лівий бойок, він не хотів взводитися. Ну, просто так от перестав взводитися і все. Правий взводиться, лівий не хоче. Ну, що я для цього зробив, щоб його зремонтувати? Я його рішив розібрати, подивитися, що внутрі. Тут, як ви бачите, є водболтики, водболтики. Це вам все не треба. Все, що вам треба розкрутити, це от два болтика під шестигранички. Вони туди вглиб втоплені, того, щоб їх не потеряти, бо вони дуже маленькі. Просто беремо шестигранничок двоєчку в моєму случаї і відкрутюємо його так, щоб він був під лицо корпуса. Один і другий. Просто витягуємо всю конструкцію. От і вся конструкція. Два бойка, болтик, який ці бойки тягне, щоб звести. На бойках отакі от виступи під зацеп. І, звісно, пружини. Ну, в общем, от ще такі от кнопки є. Вони там підпружинені. От конструкція, така от конструкція ось. Кнопки, що одної, що другої. Дивіться з кнопками акуратно, то що права на ліву і ліва на праву, вони не підходять. Якщо їх неправильно впхати, вони не будуть нормально не будуть входити. Якщо вони нормально не входять, ви їх туди не запихайте, бо якщо запхнете, їм буде дуже проблематично звідти витягнути. І так, от ви можете бачити один такий блискучий, а другий ще з вороненням чорний. В общем, я їх розібрав, подивився, що на цьому от бойку був менший зацеп, ніж тут. Я думаю, може там яка вироботка вийшла, що і вирішив його трошки сточити, даби був більший оцей от виступ, щоб сильніший зацеп вийшов. Ну, думаю, хуже вже, чим є, не буде. Ну, от, бачите, сточив, набагато навіть більший вийшов, чим в оригінальний зацеп. І це не помогло. Потім, коли я очередний раз його взвів, правий взвівся, а лівий, ну, після того, як я вже сточив більш-менш так, теж зацепився там. Я побачив, що кнопка права підійшла вище вверх, а ліва лишилася там практично в тому ж самому нижньому положенні. Тобі ж кнопка погано відходила. Так самі по собі, кнопки нормально працюють. Я ці кнопки достав і думаю, видно, пружинка ослабла. Перекинув пружинку з правої на ліву, та ж сама тема. Тоді, коли я взяв з правої пружинки, поставив на ліву, тобто виходить дві пружинки замість одної, вуаля, все працює нормально, значить проблема в пружинці. В результаті я взяв обичну авторучку, витягнув з неї пружинку, обрізав її чуть-чуть більше половини, примерно на глаз. Підігнав її так, щоб нормально працював механізм і хорошо підходила вверх кнопка, трималася. І все працює, як збирати. Беремо цього, запихаємо так же само, ці ж самі пазики. Ну, так воно, вроді, якщо і заходить, воно вже не пролізе. Треба попутно нажати кнопки. І тоді впихати до кінця, до упору. От. І далі потім зажимаємо болтиками. Теж до упору. Один і другий. Конструкція геніально проста і максимально. Ну, як бачите, такий от конфузик чого-то вийшов. І тепер, благодаря тій пружинці, все отлично взводиться, одинаково взводиться і одинаково все працює. Немає ніяких сривів. Так що такі є то діла.
Ну, в общем, спасибо за перегляд даного відео. Всім желаю миру і щоб безтіше це все, що происходит, закончилося, бо воно нікому не треба. Ну, підписуємося на канал, ставимо лайки і до свидання.